Тут і помало він робить отакі. Перший крок. Ну як, він, це вже не перші кроки. Перші кроки він не міг ногою дотронутися до землі. Роман Мудрий – львів'янин. З перших днів широкомасштабного вторгнення росіян на території України пішов на фронт. Кремінна, Сватово, Лиман. Чоловік перераховує напрямки, на яких воював. 20 січня мене поранили. Це Кремінне, це Донецька область. 23-го пробув Івано-Франківськ. Ну і дякуючи лікарям, спасли все, що можна. Роман Мудрий поступив до медзакладу у вкрай важкому стані, розповідає Віталій Бігун, асистент фізичного терапевта. Після тривалого лікування військовий проходить реабілітацію в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Інвалідний візок та ходунки – зараз найнеобхідніший інвентар для його самостійного пересування, каже Віталій Бігун. Не міг ні сидіти самостійно, тошнило, паморочилося. От він у нас знаходиться третій тиждень. Добилися дуже величезних успіхів, зігнулася нога, самостійно повністю, ну, сам в туалет, сам з туалета, сам їсти, сам одівається, сам роздівається. Коли рука заживе, пояснює Віталій Бігун, захисника вчитимуть пересуватися на милицях. Після виписки увесь необхідний інвентар пацієнт може забрати додому, до повного одужання. Адже відповідне обладнання, розповідає завідувачка Центру фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Загородня, у закладі вдосталь. Все, додає медикиня, завдяки міжнародним організаціям. Ми підбираємо тут. Якщо це пацієнту підходить, йому комфортно, в день виписки ми йому даємо такий самий налаштований додому, безкоштовно. Тому що ми заповнюємо таку заявку, пацієнт підписується, ми відправляємо його у Львів, в хаб асистивних технологій, вони підтверджують нам цю заявку і буквально до 2 діб зі Львова поштою нам вже доставляють той засіб, який потрібен цьому пацієнту. Милиці та крісла колісні, зі слів Катерини, Загородньої – найзатребуваніший інвентар серед їхніх пацієнтів, середній вік яких зараз до 45 років. Здебільшого, пояснює лікарка, це військовослужбовці. До війни в нас було 15 стаціонарних місць. На даний момент маємо 30, доробляємо палату, буде 33. Тобто 30 місць стаціонару в нас вже зайняті і вони є зайняті постійно. Плюс близько 25 пацієнтів приходять щодня амбулаторно. І плюс ми надаємо приблизно, це десь 80 пацієнтів, кому ми надаємо гостру реабілітацію по закладу. І так щодня. Розумієте, до цього це було 15 місць, ну і, можливо, максимум до 50 гострої реабілітації. Амбулаторно не було стільки пацієнтів. Дуже багато стало буквально цих 2 тижні пацієнтів з ампутаціями. Їх є вдосталь у нас. Милиці, інвалідні візки, ходунки, протипролежневі подушки та інші засоби для самообслуговування, окрім обласної клінічної лікарні, прикарпатці можуть отримати в Івано-Франківській міській клінічній лікарні №1, в Коломийській та Косівській центральних районних лікарнях. Це обладнання установам надає хаб асистивних технологій. Його у Львові відкрила міжнародна організація Momentum Heals for Humanity спільно із агентством США з міжнародного розвитку. Про це йдеться на офіційній Facebook-сторінці організації. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.